нарушили статьи 17 закона Украины про кабинет министров Украины и то часто потратили по великому числу пункту 12 частини першої статті 75 Конституції України, маю взяти задачу на видання того же прийняти рішення про звільнення членів кабінету міністрів Україні за відповідальність. Всебічно обговоривши питання, комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді України відповідно до 12 частини першої статті 75 Конституції України звільнити Новоапінського політику з посади міністра розвитку громади культури України, прийнявши в цілому проект постанови реєстраційний номер 2767. Прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, слово для виступу надається